Представники 7 громадських організацій, які об'єднують атовців краю, створили спеціальну координаційну раду, бо, кажуть, на підтримку влади і спеціальних структур у вирішенні власних проблем уже не сподіваються. Питань, пов'язаних з учасниками бойових дій, практично дуже багато, таких серйозних, наболілих. І для того, щоб їх вирішити, там, в Старокостянтинівському районі, в Хмельницькому, в Кам'янець-Подільському, в іншому, то ми маємо ті питання вирішувати всі разом. У найбільшу проблему переросла декларована державою пільга про першочергове надання земельної ділянки. Нагадаємо, місяць тому активісти провели протести, під час яких боролися за понад 190 гектарів довкола села Кадиївка Кам'янець-Подільського району. З подібними проблемами стикаються атовці всіх районів краю. Виділення землі учасникам бойових дій, на жаль, то, що має виділятися, то воно так не відбувається. Землі, так, землі виділяються, але виділяються тоді, коли проводяться якісь там певні схеми. Ось там з іншими домовляються, що хлопці, ви там без нас землю не отримаєте, це от вам там по 100 доларів, ось за допомогою нас ви зможете її отримати, але потім ви нам її передасте там безкоштовно в оренду на 7 років. А ще бійці обурюються їхнім побратимам-добробатівцям. Тепер, після кількох років служби у зоні АТО, доводиться добиватися надання статусу учасника бойових дій. Окрім того, кажуть, за теперішнім законодавством, захисники втрачають кілька років трудового стажу, що не найкраще позначається на розрахунку їхніх пенсій. Не врахований 14-й рік, не врахований 15-й, не врахований 16-й. Тільки враховано 3 місяці 16-го, сказав, що тільки трудовий стаж нараховується з липня 2016 року. Я був і в обласному, і там, що по військовому, це ніхто мені конкретно цього не пояснив, де та постанова, чому так і таке подібне. Сказали, що є пенсійне законодавство, там таке не враховано. До координаційної ради наразі увійшли представники 7 громадських об'єднань атовців. Усього їх, кажуть, більше сотні. Анна Михайловська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.